прозора та ефективна судова система в Україні можлива вже за 3 роки. Про такі амбітні плани Володимир Зеленський повідомив на зустрічі з президентом Європейського банку реконструкції та розвитку Оділі Рено Басо. Також український лідер запевнив, що триває реформа правоохоронних органів. Сьогодні президент підписав закон про створення бюро економічної безпеки. А це сприятиме розвитку бізнесу та покращить інвестиційний клімат. Зеленський певен, Україну та ЄБРР пов'язує багато важливих проєктів, і банк – один зі стратегічних фінансових партнерів Києва. Обговорили розвиток інфраструктури. Зокрема, ЄБРР продовжує інвестувати в реконструкцію та будівництво доріг. Банк надав кредит Укравтодору, а це можливість створити не лише якісні шляхи, мости та покращити соціальну інфраструктуру, а й створити 190 тисяч робочих місць, що в час пандемії надважливо.